Новорічна композиція. Кожного року діти з області та Дніпра готують своїми руками витвори, присвячені екології, аби вразити членів журі на міському, обласному та всеукраїнському конкурсі. В еколого-натуралістичному центрі побували наші журналісти. Докладніше про експозицію у сюжеті. Цього року наша область загалом представила 500 робіт. У новорічному конкурсі взяли участь діти від дошкільного віку до 17 років. В експозиціях використовували різноманітні матеріали – шишки, гілки піхти, проте головне зазвичають учасники – не завдавати шкоди навколишньому середовищу. Адже хочуть донести суспільству, що новорічні прикраси можуть бути екологічними. І чим більше ми виробуємо лісів, тим менше нам залишається жити на цій планеті. Тому краще ставити свої прикраси, які зробили своїми руками, штучні ялинки. Не треба виробувати ялинки з лісу. В обласному конкурсі ми зайняли перше місце, а в всеукраїнському конкурсі ще не знаємо, яке місце, тому чекаємо результатів. Цьогоріч у конкурсі три номінації – ялинка, новорічна експозиція та новорічний вінок. На меті не тільки створити гарні роботи, куди важливіше закликати суспільство дбати про навколишній світ та бути екологічно свідомою людиною, розповідає Галина. Там є декілька критеріїв. Основне – це головне враження від роботи. На жаль, поки що нам треба зробити роботу над цим, але не враховується вік. Тому, на жаль, навіть маленькі і великі оцінюються в одній якби, віковій категорії. Так? Але критерії найголовніші, скажімо, головне враження від роботи, матеріали, які використовуються, і якість виконання. Спробувати свої творчі здібності та взяти участь у конкурсі може кожен, переконує заступниця директора еколого-натуралістичного центру. Достатньо лише залишити заявку на сайті. Юлія Нічволоде, Поліна Буйна, Ілля Ломовський. Новини 9 каналу.